Зараз, коли їхав до вас, читаю повідомлення, що Путін підписав указ про спрощену процедуру надання російських паспортів для громадян України, які живуть на окупованій території. Я вважаю, що це надзвичайно, надзвичайно поганий сигнал, тому що російське законодавство передбачає право застосування Збройних сил Російської Федерації для захисту своїх співвітчизників за межами Росії. Так вони робили в Абхазії, Осетії, коли спочатку роздавали російські паспорти, потім під приводу защити соотечественників вводили російські війська. Це сигнал до того, що за роздачею російських паспортів на Донбасі може далі йти російська армія, легалізація російської агресії. Я вважаю, що це величезний виклик для України. Міжнародне співтовариство повинно негайно реагувати на цей черговий акт агресії. Я чекаю реакції новообраного президента Зеленського на цей акт агресії. Саме Зеленського, не його команди. Люди обирали Зеленського, а не його радників. І тому я думаю, що кожному українцю важливо сьогодні чути позицію не лише колишнього вже президента Порошенка, а й позицію новообраного президента Зеленського щодо ситуації на Донбасі. 14 мільйонів українців минулої неділі віддали голоси за Володимира Зеленського. І ці люди, які за нього голосували, і ті люди, які за нього не голосували, всі українці мають право знати позицію президента новообраного з тих питань, які становлять національну безпеку України і її майбутнє. Президент – це не серіал. Президент – це не віртуальна реальність. Президентська робота – це дуже, дуже важка робота. Тому що від твоїх дій залежить доля десятків мільйонів українців. І коли ми бачимо, що сьогодні на Донбасі відбуваються дії, які фактично консервують російську окупацію, легалізують цю окупацію через видачу російських паспортів, що далі за російськими паспортами підуть російські танки, російські гради, які будуть становити пряму небезпеку життю, здоров'ю наших людей, ніхто, я наголошую, ні до інаугурації, ні після інаугурації не має права мовчати і закривати очі на питання, де є загроза життю і безпеці українців і майбутньому нашої країни.